Марко Вовчок, Горпина. Старий Якименко оженив сина, та таку-то вже невісточку собі взяв, що й не сказати. Білолиця гарна й весела, а прутка, як зайчик. І в хаті, і на дворі в'ється, порядкує, господарює, і співає, і сміється, аж геть чутно її голосок дзвенячий. Аби на світ благословилось, уже вона й прокинулась, як рання пташка, і клопочеться, і бігає, і свекру догодить услужить, і чоловіка пожалує, і діло не стоїть, зроблено все. Живуть щасливо, любенько, й старий на їх глядячи, тільки Бога милосердного дякує. Одно й журило їх, що діток Господь не дав. Вона було, як де попаде чужу дитину, то вже й цілує, й милує, а сама зітхне тяжко-тяжко. Аж ось послав їм Господь. Уродилась дівчина. Так-то вже кохає та пестить Горпина свою первичку і з рук не спускає. Аби прокинулось, аби поворухнулось, уже вона й коло колиски, і хрестить, і цілує, і колише, і співає над нею. На панщину поженуть, дитину за собою несе, та вже й носиться там з нею, сама робить, а око біжить до дитинки. Ото було молодиці й жартують. А що кажуть, ваша дочка Горпино? Вона й почне. Та вже всміхається, сестриці голубоньки, і рученята до мене простягає, вже знає мене. Ні до кого не йде, тільки до мене. Свекору бубликом манив, не хоче. І в долонечки вже плеще. Вийду я з хати та за дверей дивлюсь. А воно й водить оченятами, мене шукає. Розумна, розумна росла, кажуть. Готуй лишень посах та рушники, хутко і свататимуть. А дівчинка справді, як та квіточка, розпускається. Таке славне дитяточко, веселе і здорове, на причудо. Тим врем'ям помер наш пан. Почав молодий господарювати, і старий був недобрий. А сей такий лихий, що нехай Господь боронить. Так людей жене гірш, як тих волів. Оце 3 дні панські отбудем, а 4-й заподушне. П'ятниця й субота – який столочні повидумував, а яка толока? Не то страви, та й хліба не дають. День при дні робимо. Перше все сподівались, молодий пан буде добрий, та й дождали собі доброго. Він був не дуже багатий, а жити пишно, у розкоші великий хотів по-панськи, що йому до того, що люди було на ниві падають. Він собі то коней заведе таких, що як змії, то колясу купить новеньку, то у місто поїде, там стратиться. А нам іще було, кажуть сусідні панки, вони заходять часто з чужими людьми в розмову, а своє – то б'ють так, як і великі пани, аби рука досягла. То й кажуть було. Десь у вас тепереньки пан добрий дуже. Так говорить, що аж лихо, що мужиків треба і наукам учити, і жалувати, і навіть що. Десь його мудро дуже навчено. А все справді перше говорив, що й хатинові поставлю у 3 віконця, а потім той старі розвалились. Може, його на добре й учено, та, мабуть, панську істоту не переробиш.
Все село, як за стіну засунулось, такі смутні всі, що сумно й глянуть. Тільки Горпина трохи веселенька, тішиться малою донечкою та й про громадське лихо забуває. Та не минула й її лиха година. Занедужала дитинка, кричить, плаче. Горпина й сама плаче над нею, та нічого не врадить. Бігав старий свекор до лікарки, нема дома. Та навіть із молодиць нема нікого, всі на панщині. Далі й за Горпиною прийшли. «Чому не йдеш?» «В мене дитина не здужає», – каже вона, плачучи. «Панові треба робити, а про твою дитину байдуже!» Мусила йти. Узяла дитину, обгорнула та й пішла. А воно біднесеньке кричить. Та кричить. Дійшли. Пан зустрічає сам. Такий гнівний. Крий, мати Божа. Почав її словами картати, а дитиночка на руках так і пручається. Кричить та кричить. Пан іще гірш розгнівався. Геть ту дитину гукнув. Геть! Треба мені робити, а не з дитиною панькатись. Звелів десятнику додому однести. «Ой, панночку, голубчику!» – благає його Горпина плачуща. «Нехай же я хоч сама однесу! Панночку мій, будьте милостиві! Це моя дитинка, єдина!» «Неси, неси!» – каже десятнику. «А ти роби діло, коли не хочеш кари здобути!» Понесли дитинку полем. І ще довго Горпина чула дитячий плач, жалкий та болізний. Далі все тихш, а там і зовсім затихло. Як уже вона там робила сей день, увечері прибігла додому, аж дух їй захватило. «Дитинку моя, донечку, чи ви ж доглядали її батеньку? Скажіть же, бо що і як?» «Та годі побиватись, дочко», – каже старий свекор. «Дякувати Господові, втихла трохи». Та недовго. Вночі прокинулись і знов, та ще гірш страждає, аж горить. Радилась Горпина з бабами, нічого не врадили, нічого не помоглося. А тут день уже нахоплюється, треба на панщину йти. Згадала Горпина, що чула колись, як дитина не спить, то настояти макові головки на молоці та й дати випити. Так вона й зробила. Нехай хоч воно одпочине, не пучиться, думає. Як дала їй, дитина зараз і втихла, засипати почала. Та так кріпко заснула і не здригнулась, як крикнув десятник на весь голос. «На панщину!» Положила Горпина дочку в колисці, перехрестила та й пішла плачучи. Як там її лаяли, як на неї сварились і не слухає, аби їй до вечора дождати. Перемучилась день. От сонечко вже за синю гору запало, от уже й вечір. Біжить вона додому, біжить. Обігла в хату тихо й темно. Вона до колиски за дитину. Дитина холодна лежить. Не ворухнеться. Не дише. «Тату!» – крикнула. «А чого, дочко, мене лякаєш? Я був задрімав. Мала спить і досі». Горпина й слова не промовить. Обхопила дочку руками – та наче й завмерла. Старий і знов задрімав. «Світла! Світла дайте!» – скрикнула. «Тату! Світла!» Старий викресав огню. «Що це з нею подіялося?» – думає. Та як засвітив, глянув, так і прикипів на місці. Стоїть серед хати Горпина, аж почорніла. І страшно дивитися, а на руках у неї мертва дитина.
«Дочко», – промовив старий, – «дочко, а що?» – одмовляє. «Бач, як помоглося! Затихла моя дитинка, не кричить! А далі як заплаче, як затужить! Де ті сльози беруться, так і лються струменем!» Почули люди, прибігли, говорять, вмовляють. Вона, мов, і не чує, і не одірвуть от дитинки. Чоловік ходить сам, як не при собі. Свекор аж занедужав. Стали похорон ладити. От уже й домовинку принесли новеньку. Всипали квітками пахучими, то зіллям. Горпину, кажуть, дай дитину. Не дала. Сама обмила її й положила. Час уже й нести. А вона стоїть, дивиться. Люди до неї говорять, не чує, не слухає. Одвели якось, взяли й понесли. Глянула вона тоді вперше округи, перехрестилась і собі пішла. Куди люди не ступлять, і вона слідком за ними, за тою домовинкою, йде, словечка не промовить. І в церкві достояла, мов, спокійна. Та як стали ховати, Боже мій милий, так і кинулись за дитям у яму. Ледве вхопили її та принесли додому, мов не живу. Хорувала вона тяжко тижнів і сотри. Якось Господь помилував, вернув здоров'я, та розум не вернувся. Така вона стала якась не при умі. Цілісінький день ходить мовчки та городні маки збирає. А спитати нащо? А все, каже, для моєї дитинки. Взимку то все плаче. Нема маківок. Чим мені донечку рятувати? Аби почала перша маковичка бриніти, вона ж угледить. І зараз вирве, і любує, любує єю. Не натішиться. То ще діло робить, порається. А тільки зацвітуть маки в городах, вона й хату покине, і не вийде з тих маків. Йдеш понад городами, то й бачиш. Сидить між повними маківками в білій сорочці, гарно убрана у намисті, і сама ще молоденька, тільки біла, як крейда. Сидить та перекидається маківочками і всміхається, як дитина. А маки процвітають і білим, і сивим, і червоним квітом.